хай як захищав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков колишнього даївця Олександра Єршова, але запитання до його шикарного життя є не лише у журналістів. Прокуратура таки відкрила провадження щодо Єршова за незаконне збагачення. Стиль життя міліцейського начальника ніяк не в'язався із зарплатою. Нагадаю, після розголосу Єршова у відставку не відправили, а тільки зняли з посади і залишили у кадровому резерві. Очевидно, сподівалися, що скандал вщухне і служивому знайдеться тепле місце. Виникає чимало запитань до самого міністра. От як Єршов міг пройти люстраційну перевірку і чому у такому разі вона була формальною? Сподіваємося, прокуратура буде більш об'єктивною. Далі інші дурощі тижня у нашому традиційному хіт-параді. Москва побачила, як горять автомобільні покришки і жахнулася від вигляду Майдану. У центрі російської столиці розбили наметове містечко та звели барикади з синьо-жовтими прапорами. Утім, це не початок революції з повалення путінського режиму. Бутафорський Майдан розгорнули для зйомок серіалу під назвою «Кримська сакура». Дещо абсурдно, зате красиво. Головний герой – прокурор Криму Наталія Поклонська на прізвисько Няш-Мяш. Її попередню роль у приєднанні півострова до Росії оспівають у телесеріалі. Ще до початку зйомок представники російської генеральної прокуратури робили круглі очі і вдавали, що нічого не знають про присвяту фільму своїй гламурній колезі. Сама Поклонська у фільмі не зніматиметься. Образ Няші втілить актриса Юлія Снігірь. У неї стимул зіграти переконливо – очевидний. Адже якщо Поклонській не сподобається, можуть і до Криму не пустити. Своїх гріхів у притул не бачить. Росія майже рік шукає хоч якісь зачіпки, щоб звинуватити українських військових у катастрофі малайзійського Боїнга 777. Літак збили ракетою з комплексу «Бук». Це визнала навіть компанія-розробники, хоча ще недавно це категорично спростовували. Тепер намагаються переконати весь світ, що фатальний залп по літаку здійснили з території, яка була під контролем українських збройних сил. А для цього Міністерство оборони Росії виклало супутникові знімки. Та засновник агентства розслідувань із Британії Еліот Хіггінс шляхом простого аналізу довів, що фото редагувалися, а знімки зроблені задовго до дня катастрофи. Росія вкотре вдалася до відвертого фальшування і не соромиться махати брехливими фактами, які стають черговим доказом їхньої вини у трагедії. Ледь не вшився. Після декількох тижнів інтриг і дивних непорозумінь парламент таки зняв недоторканність із депутата Сергія Клюєва. Прокуратура упевнена, що він вкрав особливо багато державного майна. І вже наступного дня слідчі хотіли оголосити доторканому обранцю підозру. Однак щойно Клюєв втратив імунітет, як одразу намагався дати драла. В Австрію, де має бізнес, гроші, житло і адвокатів. І ще хотів єврочиновникам розказати про своє переслідування за політику. Але прикордонники депутата-вигнанця не пустили. Пан Клюєв настільки образився на таке свавілля, що не прийшов на допит до слідчого у його справі. Хвора фантазія не дає спокою російським політикам. Після наступу російсько-терористичних підрозділів на Мар'їнку у Кремлі вигадали свою версію загострення на Донбасі. Це українські військові напали на мирних бойовиків і почали гатити з танків та артилерії. Це українська армія пішла у наступ і порушила перемир'я. Прес-секретар Путіна певен, що у такий спосіб Україна компрометує Росію перед засіданням Великої Сімки. А у відомстві Сергія Лаврова раптом образились на термін «сепаратисти». Мовляв, це принижує жителів Донбасу. Вони, на думку російської влади, самі повстали проти Києва. І хоча повстанці роз'їжджають на російських танках, воюють під орудою кремлівських кураторів за допомогою російського спецназу і з російською зброєю, усе це для Кремля не сепаратизм, а мила забавка. Дикунські витівки. Фани київського «Динамо» влаштували собі свято після перемоги команди у чемпіонаті України. З фаєрами та димовими шашками, розігріті спиртним. Вони вибігли на поле і заходилися відзначати виграш. Нестримніше і гучніше за переможців. Загрозі піддали саму церемонію вручення Кубка країни. Вболівальники витоптали дорогий газон, розтрощили двоє воріт у 10 тисяч євро і розібрали їх на сувеніри. Нагребли навіть землі на згадку. Оскаженілий натовп ледве вдалося вгамувати. Наступного дня шматки воріт з'явилися в інтернеті на продаж. Дрімуче варварство у столиці країни, яка йде в Європу, упевнено посідає першу сходинку дурощів.